Відразу на початку нашого спілкування я хочу нагадати глядачам, що ми створили телеграм-канал, куди будемо викладати важливу інформацію з моїх каналів «Мій світ», «Усе чудово» та «Містична історія», а також ту інформацію, яка не увійшла у випуски у Ютубі. Якщо ви бажаєте отримувати більше, підписуйтесь на телеграм «Мій світ». Лінк, як завжди, ви знайдете в описі до цього відео. Давайте почнемо, як завжди, з розкладу для України на тиждень з 7 листопада по 13 в Україні для півночі, півдня, заходу, сходу і центру. Ну, схід у нас, як завжди, червоний, так, тут нічого поки сказати не можу. Активізувався, власне, у нас північ, я так розумію, що там є небезпека. І це, як завжди, центральна Україна. На півдні нам показують, в принципі, хороші новини. Це може бути на рівні того, знаєте, що може все переловив в захід чи щось подібне. І захід у нас теж відносний спокій, наскільки він може бути відносний. Так що, в принципі, в нас оце три схід максимально важко. В центрі, як завжди, північ активується. Дякую. Наступне офіційне повідомлення від влади у Києві і в області кажуть, що може не бути світла тижнями. Чи це так? Ні, я не думаю, що у нас не буде тижнями світло. Те, що будуть відключення, це точно. Будуть місця, де воно буде порушене, але це не про тижнями, тому що все-таки працюють, може бути, знаєш, може максимум день, може максимум два, але це не тижнями точно. У зв'язку з цим зразу перевіримо, бо влада боїться таких масових обстрілів, коли будуть такі пошкодження, що на відновлення буде дуже багато часу йти, так? Чи будуть такі ще обстріли масові і, можливо, навіть гірші, ніж були? Гірших я не скажу, що будуть гірші, але те, що будуть масові, це точно. Гірших не буде, а таке щось було, тому що нам дають 5 місяців, яка говорить про кризу, про обстріли, які масові, але не гірше, тому що все-таки працюють захисти. Навіть якщо ми дивимось, що було спочатку, то зараз з тим вміють справлятися або в повній мірі вміють справлятися. Так що такого точно не буде, але сказати, що цього взагалі не буде, я не можу. Путіноїди не відмовились від своєї ідеї відновлення Радянського Союзу або ж створення якогось нового Радянського Союзу. Так кажуть деякі політичні експерти, можемо перевірити, чи це так. Вони не відмовились, але в них немає ресурсу. Так що тема цікава, але ми її для ясності в далекий куточок відложимо і через якийсь час повернемося їхніми очами. Не на часі, що називається. Так, справді, немає ресурсу і не буде в них ресурсу. Не буде, не буде, не буде. Так, і коли в них будуть дуже погані справи в Росії, так, то є така підозра, і, можливо, так воно і відбудеться, треба по-новому подивитися, що відкриється другий фронт, і Білорусь таки приєднається саме в той момент, коли в них буде все вже дуже і дуже погано. Чи це так? Ну, варіант такий є, він не скажу, що він вже злагоджений. Він як варіант поки що. Чому? Тому що, не дивлячись на все, що відбувається в Білорусі, ми розуміємо, що Росія окупувала таким, знаєте, тихим шляхом Білорусь. Вони бояться супротиву всередині Білорусі. Так що там ще без кінця якось його прощупують, пролапують, дивляться на реакцію. Так що ще воно по мірі того, що а давай подивимось, а потім вирішимо. Тут немає такої, знаєте, залізобетону, що так вони підуть, цього ще немає. Як варіант є. З'явилася така ідея, давайте зараз считаємо генерала Суровікіна. Ну, він нібито зараз головний, так, і він знає їхні таємні плани, в нього є завдання. От давайте считаємо, яке йому поставили завдання, що він має зробити. Та в його одне завдання, як було і з іншими, захопити Україну. Тут інших немає завдань, там максимально акумулювати силу, зробити якісь
марш-брусок, не знаю, як воно називається, якийсь контрнаступ, щось таке агресивне для того, щоб все-таки зарухати фронт і рухатись далі. Хоча воно буде йти так котячими темпами. Чому я так говорю? Тому що вони все-таки перевіряють без кінця, а де цей фронт можна порушити. Зараз іде оце ці на рівні контрнаступів, на рівні якоїсь активності, а вдруг десь ми зможемо продавити. А дивляться вони все-таки на рівень моря. Я так розумію, що нам ставлять під питанням Одесу чи Миколаїв, тому що дивляться вони в сторону моря. Так, і до речі, є інформація, що готують повторний наступ на Харків десь зараз. Про це всі мовчать, але можливо, інформація вже є у них в планах. Можемо считати цього ж генерала, що він там собі думає щодо Харкова? Ні, Харків ні. Це щось, що неможливо зараз робити. Нам зразу десятку жезлів, це для тарології дам, що це щось, що не можна зробити. Немає ресурсу, немає сил. До Харкова точно не їду. А яке йому дали завдання по термінам? От коли він має завершити цю свою місію? По термінам, десь в нього не більше 3 місяців, не більше 3 місяців. Йому наступають ззаду на лапи, що називається, йому без кінця це підштовхують якимось чином. Давай, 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 давай. Так що в нього не дуже так багато часу. А тепер дивимося, чи впорається він із цим завданням. Наскільки він буде ефективний, наскільки ним будуть задоволені. Давай почнемо з кінця. Чи буде він активний, він зможе реалізувати свого задуму, тільки частину задуму. І чи буде він задоволений, нам на задоволення дали четвірку пентаклів. Ну, тут видно, що зовсім не задоволений. Не було чим працювати, я б так сказала. Не було коштів, не було зброї, ще чогось там не було. А якщо ми дивимося, чи зможе він реалізувати, я буду казати, що все, якщо дивитися глобально, то навіть дали сонце. Я так розумію, що це ці наші обстріли, які вони дали на рівні того, але вони будуть в будь-якому випадку відступати. Нам дали карту відступу, так що тут вони не реалізують, і він не зможе це реалізувати. Добре. І давайте ви згадали море. Подивимося таки Одесу, яка там ситуація зараз. І що її очікує? Не скажу, що Одесу залишать спокої. Так, там будуть хвилі, коли буде трошечки затихати, але ще і обстріли будуть, і прильоти будуть. Там навіть тема порушення кордонів Одеси піднімається. Я так розумію, що порушення кордонів у нас може бути в Одесі тільки зі сторони Білорусі, як ми розуміємо. Ой, не Білорусі, а Молдови. Чи як вони зараз перезвали Придністровська республіка, так що десь там буде, нічого не вдасться. Зразу скажу, що нічого не вдасться. Зразу хай люди не переживають. На жаль, вони про вас не забудуть, але в планах там така історія є. Дякую за хороші новини і не можу не згадати знову фразу з передбачень, яка говорить про те, що останній бій буде в морі. Про що це? Про що це передбачення? Чи воно правдиве? І що воно нам розказує? Ні, по королеві мечі воно правдиве. Воно правдиве, і це дійсно буде про якусь, знаєш, зовсім якусь нову стратегію. Ми її не знаємо. Не здивуюсь, якщо це взагалі щось буде у конкретному морі на рівні кораблів.
може, ще там флоти, тому що тут якось дуже багато води, і ще його закривають. Ще його закривають, не потрібно про це говорити. Так що те, що воно там буде, якась активність, тут іще мені, знаєш, що справедливість у нас стоїть. А справедливість, вона, крім того, що вона всіх якби зважує, да, то згадай, що в нас є у справедливості у вагі така речка, яка схожа на міст. Чи може це бути стосуватися мосту? Я думаю, що теж може, як варіант. Вже остаточно його зруйнують, щоб вже вони заспокоїлись і розуміли, що їм там нема чого робити. Так що там таке буде. Але як по мені, ближче мені, крім мосту, все-таки ближче це щось зв'язане з флотом. Чи буде знищений весь Чорноморський флот Росії? Він не буде весь знищений, буде якась частина, але тут, знаєш, така українська є, як не з'їм, то покусає, то тут те саме, що я бачу. Я так розумію, що якимось чином його зачіплять, може, знаєш, десь понівечать, десь сильніше, десь менше, але весь його не знищить, але якимось чином він буде не дуже боєздатний. Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.